Майже два десятка обстрілів, один загиблий, декілька поранених. Так реалізується мирна формула Штайнмайєра і хлібне перемир'я на практиці. Але в реалії існує телевізор, а в телевізорі існує велика політика, про яку ми сьогодні будемо говорити в нашій студії, зокрема, з політичним експертом Олександром Антонюком. А Олександр Антонюк також був добровольцем на Східному фронті в складі Айдару, правильно? Так. Так. Ну і з нами так само ветеран російсько-української війни Андрій Ремрук, він представник фонду «Повернись живим». Сьогодні доброго дня. Привіт. То от просто питання в нас про одностороннє відведення, чи двостороннє, я важко зрозуміти, говорять вже три тижні. Хочеться зрозуміти, а чому взагалі почали про це говорити, а потім пробувати здійснювати? Звідки ноги ростуть? Про це говорять вже давно, від початку російської агресії, ще коли починався Мінський процес навіть. Питання в іншому. Чому односторонній, чому неможливо провести двосторонній, це повинен розуміти Верховний Головнокомандувач. Збройним угрупуванням, які знаходяться на окупованій території Донецької та Луганської областей, по суті, немає куди уступати, тому що позиції, якщо умовно вони відійдуть на 2-3 кілометри, це по суті вони звільнять, знаєте, Луганськ і Донецьк. Тобто тут треба розуміти. Тобто вони не мають куди йти. Тому навіть з точки зору військової такої стратегічної там розробки операції намагаються вирішити питання за наш рахунок. Єдиний момент, ми теж не маємо особливо куди йти, тому що ми розуміємо, територія України дуже велика, але ми можемо здати наші стратегічні висоти, тому що якщо я, будучи в Луганській області, можу сказати, за станицею Луганською, значить, знаходиться стратегічний об'єкт Луганська теплова електростанція, яка живить 80% Луганської області електроенергії. Це перший момент. Другий момент. А коли відбудеться відведення, то фактично то, на всі зону? Вона попадає в сіру зону, а це означає, що колаборанти і сепаратисти можуть її спокійно взяти на баланс. І є ще один момент. Саме Луганська ТЕЦ відіграє ще певну оборонну таку лінію, тому що я, направду, не знаю, чи зараз її розмінували, але на момент, коли щастя було під ризиком, коли попало, мало що бракувало, щоб його взяли в черговий котел, довелося тоді силами батальйону «Айдар», про що було повідомлено, офіційно замінувати цю станцію, що, в принципі, стримувало на той момент ворога, тому що питання не тільки енергозабезпечення Луганської і Луганської області, а в тому моменті, якщо б, не дай Бог, би ця електростанція злетіла б в повітря, вона би змила б, по суті, би добру частину самої Луганської теплової хвилі. Андрій, от зараз спробуй не мені відповідати, а спробуй відповідати міністру закордонних справ. Пан Пристайко – людина, яка найбільш поранена зі всіх наших ветеранів, тому що він вже декілька тижнів підряд поспіль стріляє собі в ногу. Ну, є така забава в українських політиків – стріляти собі в ногу. У мене таке відчуття, що там вже навіть кедів не залишиться. Але послухаємо зараз. Пристайко про розведення, а потім ще Пристайко про формулу Штайнмайєра. Мало б початись розведення, і дійсно про це домовились в Мінську наші переговорні команди. На превеликий жаль, ви знаєте самі, що були обстріляні декілька днів тому назад, були обстріляні і з Петрівське Золоте. А наскільки ви теж пам'ятаєте, наше рішення було про те, що розведення починається на сьомий день після того, як на конкретній цій ділянці зберігається мир і не відбувається обстрілів. Саме тому нам тепер треба чекати, поки відбудеться наступний період в 7 днів, який має довести, що сторони мають серйозні наміри і готові до подальших кроків, таким як буде розведення. Це пан Пристайко розказує, чому сьогодні, так, треба заново відміряти 7 днів, щоб попробувати знов розведення робити. А чому робити? Тому що міністр Пристайко в односторонньому порядку віроломно в ніч на 2 вересня ухвалив рішення, що формулу Штайнмайєра буде українською стороною зафіксовано на папері. І ось що сьогодні він говорить про неіснуючу формулу Штайнмайєра.
Форму Штайнмайєра вже всі обговорили, скільки можна в Україні, хто тільки знав і не знав. Мені здається, що в МЗС залишились ті люди, які все ще вивчають, які можуть бути наслідки. Всім вже все зрозуміло і відомо, особливо людям, які на вулицях виступають проти неї і по телебаченню, і в газетах. Я хочу вам сказати, що формула Штайнмайєра, як багато разів пояснює, сама по собі ще не означає нічого, допоки немає тих двох законів: закону про проведення виборів і закону про особливий статус. От саме важлива точка, якими будуть ці закони. Сама формула тільки пояснює, яким чином вони будуть застосовуватись. Ці закони мають узгодити наше суспільство, наші депутати. І от які ці закони будуть, з цього моменту ми будемо з вами знати, яким чином ми рухаємось далі, наскільки ця формула прийнятна для всіх сторін. Знаєш, дві дири 45-го калібру в нозі міністра Пристайка, але відповідає йому Андрій Римарук. Ну, ти знаєш, мені здається, він собі в ногу не стріляє, він стріляє в голову і ніяк не може попасти, це по-перше. Щодо першої заяви, 7 днів – це дуже мало з моєї точки зору, тому що коли ще 2 роки тому починалась вести мова про розведення сил в Станиці Луганській, цей термін був, мені здається, якщо я можу помилятися, або 30, або 45 діб. Тому 7 діб – це дуже мало, тому що дуже багато ділянок на фронті іноді без активних бойових дій, без жодного навіть пострілу з пістолету буває там 2-3 тижні місяця, потім там літає 152-й калібр, 120-й калібр і тому подібне. Як приведу приклад, я минулого тижня повернувся зі сходу в четвер, якраз саме з Донецької фільтрувальної станції, вночі була обстріляна Авдіївська промзона. Тобто сепаратисти не встидаються, вони взяли, кинули 5 мін і все. І режим тиші закінчився на цьому. Тому розведення військ, починати розведення з 7 діб, це є неправильно, яке саме розведення. Але я хочу зрозуміти логіку. Я вже зрозумів, що, наприклад, 7 днів ми не стріляємо. А на 8-й ми вже почали розведення, а на 9-й почався обстріл. Так що тоді знову назад всі повертаються, і ми заново починаємо міряти 7 днів. Я просто Пристайка не можу зрозуміти, бо це нагадує Comedy Club, але точно не логіку безпеки. Його навіть не можуть зрозуміти військові, тому що по факту військовий. Почнемо з того, Віталій. Діло в тому, що навіть військові не знають, що буде далі. Ти розумієш, вони зараз розгублені. Починаючи від ланки командиру взводу до командира бригади, вони живуть одним днем. Їм скажуть бігти, вони виконують наказ. Їм скажуть стояти, вони виконують наказ. Тому які рішення, і ці рішення, вони такі, знаєш, дуже швидкі і неправильні. Вони щось придумали, по факту, що отримали обстріл. Добре, що саме на цій ділянці, коли був обстріл, не постраждали цивільні і військові. Ну, тобто, є якась така нова стратегічна лінія, ми робимо погано, але швидко. Погано, але швидко. Якщо взяти всю стратегічну лінію, колега казав про те, що стратегічний об'єкт Луганська ТЕС. Ми бачимо Світлодарську теж у списку. Світлодарська дуга – це одна з найгарячіших точок. От тим більше, що Світлодарська ТЕС, вона знаходиться в низовині. А її ще легше обстріляти. Добре, ми от маємо фактично знання в Луганщини, Донеччини. Я ним скористаюся в нашій студії. Та, але хочу зараз повернутися до тої формули Штайнмайєра. Так? Тобто, по-перше, формули Штайнмайєра не існує. Про це говорили всі, в тому числі і ті, які тепер говорять, що вони за неї. Бо поки вони не були ще у владі, вони все завжди критикували. Як не мінські домовленості, так і взагалі цю ідею Штайнмайєра. 2 роки про це ніхто не говорив. А Роман Зварич нам навіть приніс формулу Штайнмайєра розливу Лаврова. Тобто цей лист, який був Клімкіну направлений від так, підписаний Штайнмайєром, це багато листочків, дуже багато тексту, і про вибори там тільки окремий пасаж. Лаврова – це півсторінки неграмотного тексту, як ви маєте провести вибори і всіх сєпарів інтегрувати в свою політичну систему. Для чого вони стріляють з кулемета собі в ногу чи в голову, я не знаю, так як каже Андрій. Ну, насправді вони намагаються. Бачите, вони ж навіть не приховують своїх мотивів. Тобто, ще з самого початку, давайте повернемося в ретроспективу 2014 року. Історія російської агресії була наступним чином. Тобто, так, захопили Крим. Ну, геополітично я розумію, для них це потрібна Чорноморська база, відповідно, блокування на Чорному морі, ну, з позиції там України, там баз НАТО. Ну,
Це окрема дискусія, так? А далі вони розробили проект «Новоросія». Тобто їхнє завдання було, це те, що я завжди говорю в таких випадках, це добитися ефекту розбитої чашки з унітарною країною, зробити федеративну республіку. Далі звідси і появилися такі формулювання, там особливий статус Донбасу і тому подібне. Да? І, тобто у формулі Штайнмаєра насправді логіка наступна. Тобто, щоб от саме небезпечний момент, про який навіть Зеленський сам же говорив, про те, щоб цей статус був закріплений на рівні Конституції України. Як би ми її не називали, це федеративний устрій України. Тобто далі от, з'явилося цікаве відео з Соловйова, в мене на сторінці можна подивитися. Я бачу, там, де він розказував, що не все потеряно, Новоросія буде. Ми захопимо всю потім Україну і так далі. Тобто вони про це вже говорять відверто. Значить, звідси потрібно виходити наступним чином. А, що жодних змін до Конституції проводити не потрібно. Тобто далі йдуть спекуляції. Дуже часто, і коли особливо я десь висловлюю свою позицію там на телебаченні і так далі, не всі до кінця розуміють. Тобто, коли ми говоримо з позиції, що має робити першочергова держава, значить держава, як умовно там через збройні сили, тому подібне, в першу чергу повинна повертати територію. Стосовно громадян України, так, держава повинна зараз мати в своєму портфелі гуманітарні програми, соціальні програми, які дозволять людям, які проживають на окупованій території, переїхати сюди і розпочати своє життя. Ну, бо давайте говорити відверто, кажучи, якщо не з мінуса, то хоча б з нуля. Тобто так, ми повинні в тому числі давити на наших західних партнерів для того, щоб ці програми були забезпечені разом з тим. Так, Сашко, але ти далеко відійшов. Я запитував, власне, чому вони, так, я маю на увазі, це вони, хайп. Це хайп на... Це хайп, і це, знаєте, безнаказаність, тому що їм подібна історія проходила в Придністрові, їм подібна історія була пробачена в Абхазії і тому подібне. Тобто, безнаказаність їм просто, вони намагаються таким чином демонструвати світу, першим західним нашим партнерам, Сполученим Штатам, тому що німці, тобі бачите, Франція, вони готові навіть грати в ці піддавки. Вони демонструють, хто є ключовим господарем і ключовим гравцем на євроазійському континенті. Андрій, в Грузії була формула Саркозі, та? На неї всі позакривали очі, в результаті є тепер окуповані території і нічого далі не може змінитися. Єдине, що просто машин на москальських номерах багато тепер, вони там їздять і хайпують на вулицях неокупованої частини Грузії. Штайнмаєр тут каже, моя формула – це спроба розділити великі кроки стосовно Донбасу на серію маленьких. А тут я просто слухаю Пристайка та слухаю всіх інших. Значить, спочатку ми розведемо, так, кажуть, сили на фронті, відведемо вглиб території. Далі проведемо вибори. Тоді включається Богдан Яременко, але зразка 2019 року. Бо Богдан Яременко зразка 2015 року дуже би критикував Богдана Яременка 2019. І каже, вони можуть собі вийти в Росію. Але якщо не будуть виходити в Росію, то складуть зброю, то хай йдуть собі хоч в народну міліцію, хоч на вибори. От ці три тези прикладемо до реальності, яку ти бачив весь час. І на фронті, і зараз, коли їздиш. От як воно виглядає з цими? От, ну, на практиці. Бо вони тут сидять в Києві, теорії розводять. От на практиці можна тих всіх з 1-го, 2-го армійського корпусу зробити з них депутатів, народну міліцію? Дивіться, у нас є дуже великі шанси, дуже великий ризик, те, що ми повторимо сценарій Придністров'я, Грузії і тому подібне. Ми залишимось без частини Східної України, і ми в свою чергу постійно забуваємо про Крим. Угу. Постійно. Давайте про це пам'ятати. По-друге, я би радив міністру закордонних справ свої потуги направити більше якраз на міжнародну площадку, заручатись підтримкою світової громадськості, щоб тиснути на Росію, щоб санкції були ще сильніші. Тому що ми вже бачимо факт того, що Росія продовжує фінансувати війни не з бюджету, а вже за рахунок власних громадян. Угу. В свою чергу, ми маємо робити армію ще сильнішою і ще досконалішою, не обрізати бюджет. Так обрізали вже на 50%. Не обрізати бюджет, підвищувати заробітну плату, мотивувати людей і робити її настільки сильною, що просто-напросто у ворогів танк там сам по собі взривався. Ми потрошки це починаємо вміємо робити. Тільки такими кроками, з моєї точки зору, коли ми просто виснажимо там противника, і він сам здасться. І дуже слушна думка, тому що громадян на окупованій території потрібно запрошувати сюди. Вони якраз є основним рупором трансляції того, наскільки в Україні і в складі України буде краще жити, ніж під Росією.
Я повертаюся до слів голови парламентського комітету закордонних справ Богдана Яременка. Якщо вони складуть зброю, ну, наприклад, закупають в гаражі, то можуть... Ти віришся? Прошу? Ти віришся? В Богдана Яременка вірю. Він даний нам Богом і виборцям. Я не вірю, що вони складуть зброю. А хто такий Яременко? Я з ним особисто не знайомий. Бажаю йому тільки там... Мені дивно чути від Богдана Яременка подібну тезу, в якого, в принципі, є академічна освіта, він ж дипломат, попри тому всьому. Колишній так? Консул Туреччини, теж, до речі, гарячий країн. Є ж поняття, є опції, які притаманні місцевому самоврядуванню. Якщо ми говоримо про поліцію, це не більше, ніж патрульна поліція. Все решта – це, вибачте, опція держави. І не можна надавати будь-якому там місцевому самоврядуванню, наприклад, опцію там слідчу, прокуратури і тому подібне. Тобто, ну, а в Мінському процесі і в формулі Штайнмайера записано про те, що саме місцеві органи самоврядування мають формувати оцю правоохоронну гілку влади. Ну, чому я ж говорю, що ми говоримо насправді... А хто буде місцевою владою? От просто зараз прикидаємо. Дивіться, повертаємося. Яременко вже навіть вірить, що вибори можна синхронізувати, якщо до грудня складуть зброю, він каже, то і в грудні. Якщо б Богдан Яременко в 2014 році в пліч-о-пліч з нами стояв в батальйоні «Айдар», хоча б там на рівні Половинкіна, я вже не говорю там про нуль, він би познайомився з дуже багатьма місцевими мешканцями, які входили в це добровольче об'єднання, батальйон. Більше цього, серед них були представники, навіть ті, хто були в партії регіонів, що саме цікаво, ну там же інших партій не було, крім комуністів і партії регіонів. І вони знаходилися, це були представники органів місцевого самоврядування. Так? Є і окупованих міст і тому подібне. І мені здається, що саме час зараз, ну, як і попередні мінські контактні підгрупи, треба було би залучати саме представників місцевого органів самоврядування, тих, хто є, ну, умовно обраними ще до війни і поки що згідно закону України вважаються чинними представниками. Це одні із тих людей, ну, тобто там же ж голосували за них ті люди. Мені, можливо, здається, що перед тим, як озвучувати будь-яку тезу, треба було би спілкуватися з тими середовищами, тим паче, що вони об'єднані в різні громадські... Які не стали колаборантами і ворогами. Так, які знаходяться тут, в Києві, в тому ж самому Сєвєродонецьку і тому подібне. Тобто люди об'єднані в різні громадські організації ВПО і тому подібне. Тобто мені здається, що є кому про ці речі говорити, і принаймні з боку цих людей, бо треба було б їхню позицію почути в першу чергу, і вона є достатньо, ну, мені кардинально протилежна, ніж то, що озвучує поки що Яременко. Тому що, знову ж таки, повертаюся. Місцеві органи самоврядування – це раз. Ну, тобто, знову ж таки, але ми ж говоримо про чітке законодавство, що виборче право станом на сьогодні, воно чітко фіксує, які люди мають право, які не мають права, наприклад, балотуватися. Якщо завтра серед кандидатів з'явиться, навіть умовно, я розумію, що Яременко робить ставку на партію Зеленського, «Слуга народу», популярність ще з 95-го кварталу, а вони можуть гарантувати, перше, що серед кандидатів не будуть громадян Російської Федерації. Тобто, я маю на увазі тих, хто навіть вимушений взяв паспорт Російської Федерації, ну, громадянина Росії. Ну, або Росії. Русських, які навпаки собі наштампували там паспорти ДНР-ЛНР, а коли відновлять закони, і вони виміняють їх. Ну, ще раз говорю, насправді ми чітко розуміємо, що процес реінтеграційний, він є набагато складніший, ніж деокупаційний. Тут просто підхід має бути кардинально інший. Андрій, я дивлюся, що просто це ланцюгова реакція пішла у владі. Так? Тобто кожен хоче, ну, Яременко, наприклад, скидає всю відповідальність на Кучму, який там підписав Мінські угоди, винуваті попередники, але вони все одно днем за днем народжують нові ідеї. Найсвіжіша ідея, коли відреагували на акції протесту, які прокотилися по всіх містах України. Це ж не тільки в Києві був віче на Майдані, так, дні капітуляції. Це ж по всіх містах було. І відповідно їхня реакція, значить, вони дали говорити тепер очільнику поліції. Він каже, що, ну, війська то ми відведемо, але поліція, так, буде патрулювати, ну, в ці населені пункти, які раптом опиняться в сірій зоні. Я не верховний головнокомандувач, тому можу собі дозволити поставити нелогічне питання. Я думаю, що верховний головнокомандувач знає відповідь на це питання. От ходить по селі поліції. Ну, ті, що краще, вони їздять на Пріусі. І в цей момент прилітає там 120-й снаряд, починається обстріл мінометами.
Поліцейські з патрульних, так, які патрулюють, вони будуть відстрілюватися табельним пістолетом чи кидатися гумовими палками? Ну, от що будуть робити? Ти забув ще про одну заяву Пристайка, він третій раз собі цілив в голову. Це його заява, що якщо ми розведемо війська, наші хлопці будуть в безпеці від тяжкого озброєння. Я би хотів нагадати пану міністру про те, що 152-й калібр може летіти понад 20 кілометрів. Uh-huh. А ми розводимо війська всього-навсього на 3. 120-й міномет 7 кілометрів і пішло-поїхало. Дивись, не патрулювати, а стабілізувати ситуацію. Стабілізація ситуації на деокупованій території чи розведеній території. Тому що завдання Національної гвардії, на яке це покладеться, так, це стабілізувати ситуацію в, там, візьмемо любе село. Якщо... Але їм дадуть тільки стрілецьку зброю, вони ж не зможуть на важкому озброєнні бути для стабілізації. У Національної гвардії є всі види озброєння. В тому числі БТР і БМП, але їм дозволять з точки зору, якщо у нас розведення, то як вони можуть знаєш, бути? Є такий негласний наказ, я ще не пам'ятаю, як він зараз називається в Збройних силах, я коли служив в Державній прикордонній службі, угу. У нас він називався наказ 200. Якщо тобі загрожує... щось загрожує твоєму життю або людина зі зброєю, ти від без попереджувального вистрілу пострілу відкриваєш вогонь на ураження. Добре. Тому який психопат вискочить із-за угла з гранатометом, ми не знаємо, як це все буде відбуватися. Я чесно, от ми в Станиці Луганській розводили війська понад 2 роки, я не вірю, що це щось відбудеться. Так, але хіба там і вони цими... розведені, от Станиці Луганській? От я хочу повернутися на практиці, вони розведені чи ні? Бо для чого тоді сьогодні Кремль озвучує заяву, що вони не можуть гарантувати свого боку розведення? Вони ж як вони кажуть, ми що їм указ, а тим денери-линери? Вони ж на таке грають. О, тому вони нас просто штовхають на прямі переговори з ними. Ага. Таким кроком вони не штовхають на прямі переговори. Якщо ми зі свого боку виконуємо зобов'язання, і це підтверджують міжнародна місія ОБСЄ, то в Луганському аеропорту вони фіксують дуже велике скупчення артилерії і іншого зброї. Звіт ОБСЄ за 1 жовтня показує, що на зруйнованому Луганському аеропорту зберігаються, стоять гради, що є вже порушення навіть тих самих мінських угод. І навіть з Луганського аеропорту можна спокійно обстрілювати Станицю Луганську тяжким озброєнням. І навіть градами накрити, просто марш буде. Ну, і в мене ще таке от питання, от розведуть війська, от мені цікаво, там, якщо там пограбують в сірій зоні якусь там жінку, там, чи когось б'ють, кому їм дзвонити, в ОРДЛО чи до нас? А, тобто вони про це не подумали, а вони не подумали, що буде з місцевими активістами. Наприклад, в тій самій Авдіївці чи в Світлодарську, там дуже багато проукраїнських активістів, які допомагали українським військам побороти, звільняти ці міста. Що з ними буде? До них свобідно може, чи їх там Національна гвардія, чи місія ОБСЄ буде охороняти 24 години на добу. Розумієш, розвести це, от вони сказали, але не подумали, як це зробити. Добре, тоді я ще про інше питання, бо мені здається, що логічно, для будь-яких перемовин, що логічно, ми обговорили, наприклад, параметри безпекові в обмін на новий закон, який ще не написаний, так? Про спеціальний статус Донбасу, його імплементація, принаймні, там всі параметри. Ми пишемо, потім вносимо чіткі зміни до Кримінального кодексу для того, щоб провести логічні процедури. Фільтрацію, визначити, хто вчиняв військові злочини, ну, тобто, а хто ні, хто колаборант, а хто підпадає під якусь амністію. Потім закон спеціальний про деокупацію ідеологічну територію, наприклад, з програмою там, на 5-10 років. А потім говорити про вибори. А? І частиною цих, коли ми вже ці всі розгодили речі, частиною цього в кінці може бути, а тепер давайте тоді розведемо війська, бо ми вже все підготували. Тут Пристайко нам каже задом наперед. Спочатку ставимо віз попереду кобили, а тоді пробуємо їхати. Значить, ми спочатку відводимо війська без верифікації, чи зробила це Росія, так? Розміновуємо свою територію без верифікації, чи це зробила Росія. Закриваємо очі на звіти закритих очей ОБСЄ про важку зброю, яку підтягують з тамтого боку. Говоримо про вибори вже в грудні без закону про спецстатус, а 31 грудня попередній закон втрачає силу, так? Ну, нагадую, в круглий стіл в дурдомі.
Не знаю. Тут я, Роман, я дивлюся ще на цю всю історію. Можливо, приставку зараз мусить відбути певний номер, можливо, це меседж для... Я не виключаю сценарію, що те, що зараз відбувається, я на це дуже сподіваюся, це є своєрідний такий політичний блеф. Ну, мені зараз складно зрозуміти... Блеф перед ким? Перед Путіним чи перед українцями? Перед світом, в першу чергу, тому що... Дивіться, я виходжу з практичної зараз погляду, і я говорю, що формула Штайнгенмайера – це місія, місія, яку неможливо виконати, в принципі. Томкрузівська місія, І чому? Тому що, дивіться, от я просто зараз оцінюю ситуацію, що відбувається навіть в парламенті, тому що, давайте не забувати, ми станом сьогодні поки що ще живемо в парламентсько-президентській республіці. І навіть якщо це завтра... Це тільки на папері, так? Так, але все рівно, навіть якщо завтра Зеленський, що би він не обіцяв би там на зустрічі, він без імплементації в парламенті не може, ну, його обіцянка, підпис не вартуватиме нічого. Поясню, якщо щоб... завтра в парламенті вирішать скасувати понеділки, вівторки, середи, тільки зробити 5 п'ятниць, субота, шабат і неділя, вони це за 2 хвилини тепер, в поскороченій процедурі. А тепер дивись, давай глянемо на просто на саму конфігурацію парламенту, тобто є монобільшість, 254 голоси, є 37 голосів в ОПЗЖ. Медведчуківська. Навіть для зміни в Конституції вже нема 300 голосів. Ну, ще треба підтягнути фракцію «За майбутнє» Коломойського, там скорочено «За майбутнє». Але є ще одна річ. Проблема в «Слуги народу» в тому, що в них 40%, навіть не 40, а більше, є мажоритарні депутати, і з них велика кількість людей з Західної України. Я просто навіть з цієї позиції мені складно уявити, що народні депутати, які виходять там з Львівської області, є там декілька таких. От, я би географію тут не прилаштовував. Ні, я просто... Як сказав би Андрій Богдан, я і мій тато зі Львова, і що? Спитаєте в Гані Герман або в... Але ті люди, вони проживають, і завтра йому приїхати додому, і, ну, були, що в нас Революції Гідності. Всі ж пам'ятають Автомайдан і тому подібне. Mm-hmm. Тобто навіть інстинкт самозбереження цих політиків, я мовчу просто зараз про світоглядні речі, я просто говорю про це обурення, яке бурлить власне в цих областях. А це те ж саме стосується центральної області. Не всі в «Слуги народу» є, ну, скажімо так. Добре, це є розкладка на вечірню студію, коли в мене тут прийдуть різні вже торкані депутати, чи, ну, напівторкані. Ну, я веду до того, буду що не так все просто, і зміни в Конституції, а особливо попри тому, що вчора відбулося віче, вже є демонстрація позиції активної частини громадян України. І тому в даному випадку мені здається, що найкращий варіант для Зеленського – скористатися от з цією думкою і вийти на переговори і сказати, ви знаєте, українське суспільство таки проти. А от тут якраз є питання. От почне Андрій, а Олександр продовжує. Згаданий в СУЇ, добре, що не до ночі, Андрій Богдан, який з Ваверишем зараз славно відпочиває в Туреччині. І йому з Туреччини добре видно, що акція, як він написав, проплачена. У нас легке дежавю, бо десь приблизно та саме орал Портнов під Майдан 2013-2014 року і всі інші. Правильно? От. І відповідно ось реакція. Реакції президента Зеленського я ще поки що не чув офіційної на всі акції, які прокотилися з заходу на схід, по всіх містах. І з півночі на південь в тому числі. Так, яка позиція влади? От як відчувається? Мені здається, що у них чіткої позиції, чіткого бачення, ще немає. Тому що, я забіжу наперед, пам'ятаєш ситуацію, коли в мережі сплила заява Богдана про те, що він звільняється? Фейки розганяв. Да. Вони таким методом, от такими різкими заявами одного депутата, міністра, там ще когось, різні думки, різні ідеї, вони мацують українське суспільство. І хочуть побачити цю реакцію. Одну реакцію вони вже побачили. Я думаю, що якщо ще один хоча б або пів неправильних кроку, це все може перетворитися в більш радикальну форму спілкування з владою. А вони тому, так що... думають чи ні? Бо тому що, судячи з того, що фейки розганяє Богдан, ну ті там за 500 гривень, та, каже він в Туреччині, там виходили на всі майдани. Окей, нехай він напише за 5 тисяч гривень, і він побачив, що це може перетворитись, тому що вчора людей було дуже мало, і багато хто не зміг приїхати.
Це в Києві. А в принципі, якщо взяти підбити... А якщо я кажу, один неправильний хоча б півкроку, вони цими своїми інформаційними вкидами, думками, бо вони не мають розуміння, що вони хочуть робити далі, немає чіткої позиції, немає чіткого плану. Ніхто не може показати цей документ, ніхто не може показати, що там написано, які кроки потрібно робити, про що ми говорили. Але дивись, Андрій, вже один раз на граблі імені Януковича вони стали. Це було на День Незалежності. Угу. А коли відбувся, як вони думали, там пару тисяч марш захисників, та, він перетворився на фактично марш, ну, це наймасовіша акція, яка була, так? Угу. Це був перший сигнал. Вони так. Що, його не відчитали? Я думаю, що ні. Тому що... Вчорашній сигнал вони не відчитали? Вони вже почали. От вчорашній сигнал заставив їх замислитися. Всіх, крім Богдана. Ну, він відпочиває, думаю, що йому не до цього. Мені здається, що в новообраного президента і його поплічників є якась одна з ідей виконати на 100% виконати одну з предвиборчих обіцянок. Так? Ми бачимо, що просто перестати стріляти у нас не виходить. Ага. Він, мені здається, починає брати за іншу обіцянку, так? Повернути всіх полонених. І він кістьми ляже, щоб її зробити, навіть якщо він 10 разів наступить на граблі. Ага, от такий варіант. Добре, а от Олександр, я підкинув ще масло вогонь, тому що судячи з того, що офіційними заявами були від вчорашніх масових акцій по всіх містах України було дві заяви. Це прес-секретар Мендель сказала, що її зробили травлю і булінг, та обіділась, так? І буде, значить, ним... От. І друга заява – це оця, яку ми показували щойно. Андрій Богдан щиро, як і всі рептилоїди, прямо сказав все так. Як йому кажеться. От і все. Була якась ще інша реакція? Ви ж відстежуєте, політичні експерти? Якась така, щоб можна по ній казати, влада ось так реагує. Ні, в мене взагалі є таке враження, ну, по-перше, Зеленському, чим швидше він попрощається з Богданом, там йому легше стане дихати. Він відчує все ж таки, що, ну, такі як Мендель і Богдан відгороджують його дійсно від суспільства, тому що є активне суспільство, а пасивне суспільство в переважній більшості, слава Богу, що воно є таким, а Зеленський робить акцент саме на пасивну частину. Угу. Тепер є два моменти. Так, мені більше, але пасивна хоче мир. Навіть якщо здати Крим. А тепер мені складається враження, що тут цинічна гра дійсно таких, як Богдан, це ж для того, щоб протиставити таких, як ми, у тій пасивній частині у цього суспільства. Тобто зробити з таких, хто захищав країну і хто планує її далі обороняти, зробити, знаєте, таким... Ну, таку, по суті, персону нон-грата і таких, хто буде не сприймати, тобто відразу у суспільство. Ну, звісно, не спрацює, але я бачу логіку от дій таких, як Богдан, саме в цьому ключі. Чому але це ж не нове. От, для українців, так, наприклад, ті ж самі там, повстанці Холодного Яру, чи українська повстанська армія – це їхні герої. А для совкових хахлів це завжди були, так, як їм з телевізора казали. Так, так. З телевізора вчила ще радянська історія. Ну, бачите, ну, це... тому, я говорю, чим Зеленський швидше розпрощається от з цим уточенням, воно не все токсичне. У Зеленського насправді уточнює різношерстне. Тим швидше він стане справжнім правильним державним президентом, і в нього буде достатньо сил і аргументів, і позицій, тому що йому дійсно є на кого спертися в тій країні, для того, щоб захищати державні інтереси. Менше хвилини – це для того, щоб ви коротко на своїх висновках сказали. Буде так, як сказав Пристайко, от зараз розведення скасували, бо почали стріляти. Вони почали міряти нових 7 днів, через 7 днів наступні граблі, вони знову почнуть приступлять до одностороннього розведення? Я думаю, що до кінця року масштабного розведення не відбудеться. Таке очікування. Я абсолютно погоджуюся. Думаю, що ближче роки не буде розведення. Але єдиний момент і Пристайко, і всім високопосадовцям треба чітко розуміти, що солдат – це не гарматне м'ясо, це живі люди, які мають право на життя. І коли ми даємо якусь вказівку, чи якусь обіцянку, чи якусь заяву, ми повинні розуміти, що життя людини є безцінним. Дякую за розмову двом нашим ветеранам, Олександру Антонюку і Андрію Ремарку, за розмову. Сьогодні ми ще під різними кутами, безпековими, дипломатичними, іншими, подивимося на такі веселі і цікаві односторонні ініціативи України. Лишайтесь з нами, після новин продовжимо.